Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні довгоочікуване продовження, друга частина нашої парфумерної одисеї. І як завжди, на спеціальний гість український парфумер Богдан Зубченко. Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми готові представити вам ще 10 неймовірних бюджетних ароматів на осінь. І ми знову завітали, як завжди, на твоє улюблене місце роботи в Le Flacon на Предславинській 57. Це де народжуються парфумерні відкриття. Пам'ятаєте, в першому випуску ми відкрили вам класні діаманти в парфумерії. Сьогодні ми продовжимо цю захопливу подорож. У цьому випуску на вас чекають аромати і кожен справжній скарб за ціною до $30, друзі. Ви будете вражені, які шедеври можна знайти за такі гроші. І знову я радий поділитися з вами цими ароматами. Всі вони доступні. До речі, на моїй вітрині я ділюсь своїми ароматами на кревчику. Посилання буде під відео. І не забудьте зазирнути в опис відео. Там ви знайдете посилання на барахолку, де також люди продають 24/7 аромати, парфумерний трендінг в вашому телефоні. Отож, не будемо гаяти часу. Поїхали в осінь. Круто! Я знаю, ти спішиш. Я знаю, що ми маємо вкластися в час і розказати про найкращі аромати, які ми підібрали на осінь. Дякую. Перший аромат я хочу познайомити. Це Bentley For Men Intense. Відомий аромат, до речі. Ти його знаєш? Так. Yeah. Дуже красивий, теплий, з алкогольними нотками, тютюну, шкіряний. І він аромат... Кедровий. Да, аромат створює відчуття для мене розкоші, комфорту. Він просто ідеальний для осінніх вечорів. Угу. І Bentley, що ти можеш сказати? До речі, чоловічий аромат по відчуття гендеру тут. Флакон дуже красивий. Це от прям такий маскулін, це дуже елегантно, спортивно, потужно. Він важкий, до речі, це дає відчуття розкоші, хоча це недорого коштує, а відчуття розкоші створює. Ну, Bentley взагалі-то. 800-900 гривень зараз. Не дешева машина, да. Але оцей інтенс. Але парфум коштує значно дешевше. Дуже красиво. Якщо ви не можете собі дозволити Bentley, хороший аромат. Дозволити саме це. Хороший аромат деревного напрямку. Угу. Я його давно знаю, він чудовий, правда. Угу. А в тебе є в колекції? Ні, нема. Окей, буде. Наступний аромат, який ти знаєш, який вже з'являвся у нас в підбірках, це Румба. Я не міг не обділити дівчат. Жан-Клод Еліна створив цей аромат. Квітковий, квітково-альдегідно-фруктовий, як на мене. Тут і шкіра. Тут все разом. Я вже розповідав теж про нього, що це епоха 80-х, барочна стилістика, коли все разом. Тут і шкіра, і квіти, білі квіти, і фрукти, і дерево, і спеції, і амбре. І з хвилями шар за шаром розкривається. Для мене дуже це люблю. Глибокий аромат, да. Богдан. І ти знаєш, в мене безліч парфумів на полицю, але не піднімається вигнати цей парфум з неї. Він реально чимось мене чіпляє. Я не розумію, чим. Він досить такий, знаєш, і провокативний, і хочеться і виселити, і залишити. Але все одно він залишається. Не той парфум назвали ейфорія. Для мене це ейфорічний аромат. Я просто, в мене всі сенсори, я насолоджуюсь. Це от гедоністичний, абсолютний гедонізм в усіх проявах. Мені дуже подобається розкіш, я краса. Я купував, друзі, за 800 гривень, не знаю, скільки зараз коштує, можливо, трохи більше. Ну, я зріз. Думаю, більше, але не незначно. Тобто це дуже красива робота. Друзі, наступна робота, це від бренду Latafa. Ви подивіться, яка презентація, як можна було за 1300 гривень зробити таку презентацію. За 1300? Так. За 1300 розкішна розкіш. Просто. Розкішна розкіш. Просто. Ти подивись, який флакон. Да, ми знаємо, на що це схоже. Ну, всі ми знаємо, а давай послухаємо і скажемо, чи воно схоже. Кіліано подібний. Да. Ну, це дуже красиво. Обміну від Олі з каналу Ольфатіво.
Ось, і я не знав цей парфум, і в мене було б дуже багато очікувань на цей парфум. Знаєш, і як ціноутворення? От 1300 він десь коштує в інтернеті. Коробка, яка має коштує грошей, да? Типу, ну скільки така коробка може стоп-вартість коштувати? Я щас скажу, в середньому... Ну, якщо багато одиниць, типу великий тираж. Якщо не великий тираж, то в середньому така коробка коштує десь 350 чи 350 гривень. Ну, давай будемо 350 гривень. 350 гривень – це десь $10, да, виходить? Ну, приблизно. Тепер флакон. Дивіться, друзі, який флакон. Це скло, це пластик, але дуже в цілому виглядає як дуже скло. Красиво. Yeah. Дуже красиво. Гарно. Ось. Взагалі асоціюється з якимось хорошим міцним алкоголем, там темним ромом або коньяком, і виглядає дуже благородно. Да, Не знаю, я не знаю, як можна зробити таку вартість. Мені не, ну, якби в Україні зробити повністю от продукт такого, з таким виглядом, у нас би це вийшло десь близько 10 тисяч. Ну от, друзі, ось. А араби можуть зробити. Звучання, друзі, це мені не про кілі. У мене дуже багато очікувань було. Я не був знайомий Ні, це не кілі, да, цим ароматом, але він непоганий. В нього гарна дифузність, гарна стійкість. Він мені про цукор, він мені про штрудель, трохи яблук. От якийсь він такий. Мега цукровий. Да, мега цукровий, мега потужний. Ну, він приємний, він мені подобається. З точки зору композиції, він для мене не структурований. Uh-huh. Він такий, така хороша каша uh-huh. із усього всього смачного, різного і прекрасного. Тобто якоїсь скульптурної структури, такої прям вибудованої архітектоніки композиції. Це така приємна, класна, гурманська суміш. Всього потрішки, але добре, приємно. Я хочу сказати, за 1300 гривень з такою презентацією на подарунок буде саме те, ну, ну якщо ви даруєте комусь. Да, це більше я тут візуальна частина дуже... Більше я бачу його на дівчатах цей парфум, да. чим на хлопцях. Да. Але це не про Angel Share. Нема тут цієї алкогольності, тут більше про фініки, про солодке, про яблучний штрудель. Ось. Але робота за свою ціну непогана. Мої очікувань трошки не виправдав, але ще поношу його прям в холодну осінь. Можливо, ми з ним подружимось. Можливо, ні. Так. Я думаю, ні. Да? Він, я думаю, в холод стане... Ну, в ньому не вистачає, насправді, він не мов би в ньому всього багато, але в ньому немає глибини. Да, він такий, знаєш, кричучий, він все отут, попсовий. Все отут зверху, да. А там ніч, воно зникне оце. І воно, я думаю, що не, скажімо, не витримає випробувань екстремальними температурами. Тобто, якщо буде дуже спека або буде холодно, от в помірний якраз погоду, в помірну, як вечірній аромат, це буде достойно. Мені так здається. Ідеально вийти за хлібом. Рекомендую. При повному параді, так? Так, при повному параді. Робота – це улюблена робота, напевно, твоя. Да. Це від бренду Кабошар, це формат Eau de Toilette. У мене він є і в Eau de Toilette, і в Eau de Parfum. 19 року, ти бачиш, все-таки, якщо воно коштує 600 гривень. А мене гривень, воно так і не робить. Ну, бачиш, це не поталанило. Мені не поталанило. Гарна робота. Я його знаю, люблю, навіть в такому вигляді. Так, да, для мене це шкіра, і вона для мене така трохи зелена шкіра. Да, і альдегідна. Да, гальбану місць. Це шкіряний шипр. 59-го, здається, року, якщо не помиляюсь. Мені подобається навіть в цьому сучасному перевиданні. Звісно, що вінтажі і такі гострі вперті вінтажники, вони хейтять це видання. Я теж маю чимало вінтажних ароматів в колекції, але мені все одно це подобається. І я ношу і туалетну, і парфумовану. Але ще дуже важливо, це такий сучасний випуск, дуже мені подобається цей дизайн. Це виглядає елегантно, розкішно і мінімалістично в той самий час. Дуже гарний. Кабошар, до речі, в перекладі з французької, це впертий.
Впертий. Впертий. Отак, впертий. Друзі, хочу сказати, в мене в форматі туалетної води, хоча вона заявлена як жіноча, я бачу її на чоловіках. Легко. Це сьогодні мультигендер 100%. І за свої гроші воно там коштує 500-600 гривень. Друзі, наступний парфум, який з'явився в мене в колекції завдяки тобі. Тому що в групі я написав, хто знайомий цей парфумом, і ти мені написав, що він бери. Крутий, бери. Але в мене формат, хочу сказати... А їх Менардо, до речі, робили. Так, в Eau de Parfum. І мені більше подобається Eau de Parfum, а не Eau de Toilette. А мені подобається більше Eau de Toilette, але маю обидва і нашаровую їх. Навіть. Блін, ти подивись, скільки я зносив це за минулу зиму. Багато про що говорить. Просто. Я не знаю, я його носив два тижні, поливався просто отак на світер. І він трохи ретро, я визнаю, він трохи ретро. Ну, 90-ті, ну, але... там початок 2000-х, оця стилістика. Це любов. Да, ну, не знаю, мені він зовсім не відчувається як ретро. Я його обожнюю. Настільки, це така фірмова тодішня. Фірмова база Менардо, складна амбро-водоривна, і як вписана кориця, яка не стає занадто гурманською. Ну, я знаю, що ти любиш гурманські ноти, але тут кориця, яка залишається дуже чоловічим звучанням. Дуже крута. Вона, да, ну, дизайн взагалі. Я більше хочу тобі сказати, я його задублив. Правильно ти зробив. Він коштував. Бо там, я боюся, що скоро все зникне отаке. 800 гривень. Я, для мене, я хочу, щоб в мене він був завжди, друзі. Для мене це теж ейфорічний парфум. І як можна зробити деревну, орієнтальну і спеціїву композицію з цими прянощами, але залишитися в цьому абсолютно маскулінному стилі. Вишуканий і розкішний, але... стиль витриманий, мені дуже подобається. А Нік Мінардо, ви просто боженька. Да, це правда. Тепер твій хід. З задоволенням. Це недорого коштує, це ще можна знайти. Це взагалі така легенда від бренду Bogart. Угу. І це такий був хід кінця 1980-х років. Потім він зник з виробництва, був знятий, за ним ганялися, ціни на нього були неймовірними. Да, вони його знову зробили випуск. Він то з'являється, то знову зникає. Ну, коли він з'явився, я його одразу купив. Хвилювався, чи буде він схожий на те, що було. Бо все ж таки є серйозні обмеження на тваринні інгредієнти, а їх тут багато. Тут і цибетин, і касториум, і звісно, що їх... Ну, це зробили меншими. Чоловік-чоловік, да. Такий прям. Але тим не менше, це все одно це пахне фуріо. Тобто, блін, я хочу тепер його в колекцію. Це прекрасний фужер гарний. Купи. Він на шкірі просто відкривається неймовірно. В ньому настільки з'являються ці специфічні, такі навіть трішки фруктові інтонації, але вони так заховані от всю цю анімаліху. Дуже круто. Ну і флакон, о, я бачу, що видно глядачам, що він прозорий і що він рубінового кольору. Дуже красивий, і в мене нема жодного аромату від цього бренду. Напевно, це буде перший. Ну, дуже стильна штука, і знову ж таки дуже чоловіча. І я вважаю, що його ця нова формула, вона задовольняє, можна носити, це прекрасно. Друзі, наступний аромат від Сарки Джесі... Сарки. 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 Наступний аромат від Сари Джесіка Паркер називається Stash Up. Це наче знятий, друзі, аромат, але він з'явився і його дуже багато хто купив. Навіть є він на барахолці ще, ви можете його доєднатися до барахолки і купити. Гарна робота про сандал і трохи про оцього, знаєш, маринованість якоїсь, такий розсольність. От мені він про це. Восени дуже красива робота і взагалі не скажеш, що це аромат від селебриті. Як? Ну так, да, зазвичай аромати від зірок, від знаменитостей, що вони дуже в мідл-маркеті знаходяться. По-перше, мені дуже подобається це дизайн, це дуже стильно виглядає. Прекрасні пропорції, дуже гарно, мені подобається. Але що стосується аромату, це цікава штука, вона дуже в тренді.
я маю на увазі той напрям, коли почали робити, брати за основу такі хіти нішевої парфумерії, угу, і робити їх більш прозорими і більш зрозумілими для ти загалу. Ти тут впізнав якусь композицію? Не конкретно, але це напрям. Це дуже конкретний напрям, він багато разів повторювався, тобто це з точки зору оригінальності композиції. Нічого нового ми не відкрили для себе, таке було, було і буде. Але зроблено ще більш прозоро, ніж так, як воно з'являлося тоді в ніші. Скажімо, я думаю, що якщо подумати, то багато можна назвати uh-huh ароматів, на яких це на які це схоже. Окей. Ну, це добре, це дуже класно. Друзі, і ще українські парфумери будуть завжди тепер в мене в добірках. Я хочу тебе познайомити це правильно з новою парфумеркою. Знаєш, вона так вистрілила, знаєш, звідкіля, але вона дуже симпатична, приємна. І знаєш, коли її слухаєшся, ти захоплюєшся. От я не розумію, як, але просто вона бере в полон цікавими думками. І це парфум від Софії Дольної, а парфум називається «Tobacco Honey». Для мене це тютюн зараз тренд. Так, для мене це ідеальна історія на осінь, і мені дуже цікаво твою думку, першу думку. Ну, дифузний аромат. Дуже. Я тільки наніс. Неймовірний, да. І він просто дифузний заповнив все. Незвичне, звичайно. Дуже. Парфум називається «Tobacco Honey», але я там відчуваю ще шкіру. Шкіра. Звичайно, звісно, так, да, шкіра. Ось якось вона там схована. Пані Дольна, напишіть в коментарях, ну, як ви сховали там ту шкіру. Насправді, я так відчуваю, що це хороше звернення до самого матеріалу. Справа в тому, що тютюновий лист, коли його сушать, тобто це не сигарета, це навіть не сигара. Коли сушать тютюн, він немовби карамелізується через солодку ноту, uh-huh, з'являється ефект дикого меду. І судячи з назви, я думаю, що малося на увазі це. І це відчуття тут є. Це дуже тонка грань, щоб воно не є медом, але відчуття медовості у тютюнового листа виникає на певній стадії його сушіння. І це рідко хто вгадує. Гарна робота, це незвичне. Це добре, звичайно. Незвично. Вітаю. Так, і ще хочете познайомитися з однією роботою від українського парфумера, це від Андрія Пархоменка. Він, я не знаю, він поєднує роботу військовим, знаєш, і створювати парфуми, але йому якось це вдається. Це Lord of the Desert, Владар пустелі, так? Це, знаєш, більш така носибельна, як на мене, в люксову сторону, мега-чоловіча композиція. Як вона тобі? Ну, останніми роками ми багато на тему коноплей бачили ароматів, зустрічали. От зелений, цей димний ефект. Подобається. Я би сказав, що це фужер, угу, безумовно. І оцей конопляний ефект дуже мені подобається. Якщо дивитися на звичайну цього парфуму, я б його бачив в лінійці і в Сен-Лоран. От чоловіча, от така лінійка, звичайно, ці шайби. Ну, в Сен-Лорані зараз взагалі там біда. Те, що вони випустили цей чорний Myself, так, і флакон, це просто, це катастрофа просто. Для бренда, я вважаю, що це просто жах. Куди вони ведуть людей? Окей. Але, ну, безумовно, це краще, бо набагато. Ну, давай просто порівняємо з чимось більш достойним, ніж те, що робить зараз і бренди в Saint Laurent для чоловіків. Я би сказав, що, ну, це хороший нішевий аромат. Все-таки для люкса він, це не люкс. Не люкс. Ні. Можливо. Це просто, я розумію, що ти маєш на увазі, коли говориш, що воно, як ти сказав, зрозуміле. Угу. Але
все ж таки це нішеве звучання, воно може бути, якщо це в люксі, але це тоді якась капсульна або бутікова колекція, угу. Отак тоді, да? Як ми говорили про Givenchy, да, от є бутікова колекція, там більш незвичні аромати, то от скоріш за все так. І ну це дуже добре, насправді я вважаю, що буде важливим кроком для української парфумерії, коли з'явиться якийсь парфум хорошої якості, який буде мати масовий тираж. Блін. Який сподобається великої кількості людей. Це буде дуже серйозний крок я мрію вперед. Про це. Я, ти знаєш, я над цим теж працюю багато років, але це дуже серйозні інвестиції. І витрати. Да. Окей, зроби три парфуми, вибори, які тобі сподобались більше всього. Фюріо не можна вибрати. Фюріо не можна? Ну і ладно. Тобто Україна за себе не голосує на Євробаченні. Да, так, а були у нас цей... Ну, я, да, цей. Можеш зупинитися. Зупинився. Оці три. Три. Звісно, найкраще. Ти знаєш, я навіть 100% розумів, що ти це вибереш, тому що це класика. Класика. Ну, я б четвертим номером все-таки вибрав би ще оцей. Ого, окей. Тому що я завжди хвилююся за наших. Я завжди за оригінальний парфум український. І хай буде 4. Тому що треба підтримувати, і це хороша робота. А ці, звісно, ну тут взагалі все ясно. Це я обожнюю, я сказав, це ейфорія, це теж ейфорія. Да. Що ж, я сьогодні отримав величезне задоволення від цих чудових ароматів. І ви отримаєте, будь ласка, від них задоволення, тим більше, що вони дійсно доступні за ціною. Купити справжній парфумерний шедевр, але щоб він не надірвав ваш гаманець, це ще треба пошукати. І класно, що ти робиш такі тест-сесії і показуєш широкому загалу такі можливості. Друзі, я хочу вам такий, знаєш, і перед тобою таку сповідь сказати, і перед вами, глядачами. Я пам'ятаю наше перше інтерв'ю, в мене трусилась губа отак просто, але зараз це відчуття зникло. І який, знаєш, потужний ефект підтримки і синергії, коли ти на одній хвилі з парфумером, і оці твої жарти просто зносять. І, друзі, знаєте, як жартує Богдан Зубченко? Це того вартує. Отож, до скорих зустрічей. Бувайте, пишіть свої бюджетні перлини, які ви носите, тому що ми багато про чого не знаємо. Побачимось. До скорих зустрічей. Пока. Доброго вечора, ми з України.